a cemetery for the victims of a single Russian airstrike. А потім Влад виходить, ба, у нас прильот був в грозі, де, в кафе. Він же зразу і каже, якщо прильот був, він той, то каже, вже їх нема. Я знаю, що там мама, їх там нема. One of the deadliest Russian attacks since the start of this war. 59 dead, all civilians. Потроху. Ну, вона не притухне ніколи, забуває. І чотири труни ми зразу. Не знаєш, до якої підійти, жахіття. Зараз, як споминаєш, жахіття. Фіва, не знаю. Ну, Настю так, трохи жалко. Типа, раніше там, ну, типа, вона не любила, щоб я її обнімав. А це вже сама, типа, біжить, обнімає, цілує. Every family in Hroza village lost someone. And 14 children here became orphans. Я ще ж, може, давай я дзвонить. Вроді ще якось раз визов пішов, донька і все. А телефон вже я хотіла, а він в неї плавився. Last October, a Russian missile struck here. Villagers had gathered for a funeral wake of a local man killed in the war. Moments later, they themselves became a target. 36 women, 22 men, and an 8-year-old boy were killed. Я стараюсь не дивитися, понимаєте? Дуже, дуже страшно тут місце. Знаєш, що тут діти твої, їхня смерть. Valentyna lost most of her family in the attack. Her husband, Anatoly, her daughter, Olga, her son, Igor. And the youngest victim, her 8-year-old grandson, Ivan. The only other survivor is her grandson, Vlad, orphaned at the age of 14. Valentyna sent him to the west of Ukraine, away from the Russian airstrikes. She is now completing paperwork to adopt him. Like many other villages, she refused to put her grandson in an orphanage. I know it's dangerous. I'm not going to go for long, I'm going to go. Бо ні на кого кинути, бо ні на кого кинути Степана нашого. Ну, Степан ще собаку, це все. А, ну і хату просто. Ну так, да, надовго не можна. Ще не на. Я дуже, да. Дуже за тобою скучаю. Дуже-дуже. Я дуже. An emotional video call replaces a hug. Grandmother and grandson. Each other's only remaining family. This is what the war has done to them. Ну як ти їх віддасиш? Це ж діти, і це ж кровинки. Ну як? Я не знаю, як би я Владика віддала. Я б не жила, я ж кажу, Влад. Ви знаєте, як більше оце часу, мені ще хуже, я ж вам говорю, страшно робиться. А я б вашу, а кого я, і спросити ж ні в кого. Мені страх, мене страх бере. І це дуже тяжко. Before the missile attack, 268 people lived in this village. Now, many houses are empty. Like other Ukrainian towns and villages close to the front line, Hroza is full of stories of destroyed lives. Many people left Hroza at the start of the war, when the Russian forces occupied the village. It was liberated in September 2022. The attack on the funeral in October 2023 was devastating, and the families are still grieving. А зараз жахіття, можеш проїхати і нікого не зустріти. Нікого, ні одної людини. Valeriy lost 4 family members in the strike. His daughter Olga was 37. His son-in-law Anatoly, 42.
Anatoly's parents were also at the funeral and were killed. Померла в сознанні. Як хочеться жити, сказала. Жить. Я 5 днів я взагалі нічого не їв, тільки чай. І дружина. Ми нічого не їли. Воно жахіття, воно не вкладається в голові. Воно ж оцей крик, шум, гам, воно ж. Кожний день на кладовищі похорони, 10 днів хоронили. Отаке. Жахіття. Як в тому. Як в осні. Valeriy has retired before the war. Now he's working 2 jobs to provide for his daughter's orphans. He's become their adoptive father. За хату, за сім'ю, там така відповідальність. Типу, це вдома, як там, так, ну, усе, типу, воспоминання, все вспоминаєш. А, типу, як в район їдеш, в район, пацани, там, друзей, вообще, з голови вилітає і все. Ну, я що знає, вдома, як командировка. Що так, будемо надіятися на все хороше. Що буде, все гаразд. Оцю ж проблему, я ж вам перед цим розказую, я ж оце ж рішаю, щоб вони пішли вправо, правою стезьою, не пішли наліво. Це ж стараюся вдержати їх. Щоб в них не було цього шока, опущання рук, що все пропало там чи вон той. А щоб була цель. І йти правильно по житті. Оце в мене це ж піддержка ця. Це від мене, що я оце хочу добитися. Having hope is easier said than done. This is what it looks like not far from Hroza village as Russia continues airstrikes. The nearby city of Kharkiv, Ukraine's second largest, is under daily missile attacks. UN figures show this year alone at least 79 missiles hit residential buildings with civilians killed and injured. A missile attack in early February killed at least 7 people in Kharkiv, including a family with 3 young children. Russia denies targeting civilians. Heavy snow covers Hroza overnight. And many here fear there is a high chance the war will soon get much closer. Around 30 kilometers from the front line leaves little room for safety. There is an emptiness which is not natural. From time to time it's broken by explosions on the nearby front line. The future here is uncertain. But the unbreakable bond of family is clear for all to see. The war continues, making it hard for Valentyna to recover from her loss. Living alone, she, like so many Ukrainians, continues to carry her pain.